Доброго ранку, 9 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 20 грудня, 1392-й день анексії Криму. В студії Ескандер Маметов. Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію з прав людини в анексованому Криму. Напередодні у Нью-Йорку за неї проголосували 70 країн. 26 висловилися проти і ще 76 утрималися. Проти резолюції виступили, зокрема, Вірменія, Білорусь, Росія, Сирія і Зімбабве. Документ ООН підтверджує, що між Україною і Росією існує міжнародний збройний конфлікт, закликає відновити роботу Меджлісу, засуджує використання Росією своїх законів на анексованій території і примусове переведення громадян України в російське громадянство. Вона створила юридичний прецедент для визнання військового конфлікту між Росією і Україною. Це знадобиться для майбутніх судових позовів України до Росії. Потужним сигналом агресору та окупаційній владі назвав ухвалення резолюції по Криму український президент Петро Порошенко. Він подякував справжнім друзям українського Криму, як співавторам резолюції, так і тим, хто підтримав її своїми голосами. Документ свідчить: з Україною верховенство міжнародного права, правда і справедливість. Попри гібридні спроби Москви закрити кримське питання, Міжнародний фронт з деокупації Криму міцніє. Попри жорсткі репресії Кремля, людську волю і гідність не зламати. Попри відверті маніпуляції, злочини кремлян не приховати. Як і не уникнути міжнародної відповідальності за них ні замовникам, ні організаторам, ані виконавцям. Українське МЗС назвало ухвалення резолюції щодо прав людини у Криму логічним і послідовним підтвердженням рішучої позиції міжнародного співтовариства на підтримку територіальної цілісності України. У дипвідомстві заявили, наступним кроком має стати деокупація півострова. І ухвалення документу на Генеральній асамблеї ООН – основа для цього. Одним з центральних елементів документу, наголосили у відомстві, залишається ігнорований Росією заклик забезпечити безперешкодний доступ міжнародним правозахисникам, у тому числі моніторингової місії ООН на тимчасово окупований півострів для здійснення моніторингу. Генеральна асамблея ООН вкотре засуджує тимчасову окупацію Кримського півострова Російською Федерацією та не визнає спроби його анексії державою-окупантом. Ми вітаємо, що цього року Генасамблея також висловилась на підтримку зусиль зі звільнення Криму з-під російської окупації. Ухвалення резолюції з прав людини дозволить посилити санкції проти Росії. Так вважає Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. На мой взгляд, ситуация в Крыму и на Донбассе идет к тому, чтобы раскрылись глаза у некоторых слепых или незрячих европейских политиков. И это позволит на самом деле усиливать санкции. Она консолидирует сообщество и мировое, и в Украине против агрессора. І до новин у самому Криму. У ці хвилини має розпочатися чергове слухання у справі Сулеймана Кадирова в окупаційному феодосійському суді. Кримсько-татарського громадського діяча звинувачують у закликах до повалення територіальної цілісності Росії через ЗМІ та інтернет. Сулейман Кадиров – відомий в Криму активіст Кримсько-татарського національного руху. Після анексії він координував правозахисну діяльність, надавав юридичну допомогу, консультував співвітчизників з усіх проблемних питань. Приводом для кримінальної справи проти громадського активіста став його коментар у соцмережі. Судебное заседание открытое. Желающие могут присутствовать. Это значит, будет среда. Были умеровские среды, теперь будут кадыровские среды. Права фігурантів Бахчисарайської шістки в так званій справі Хізбут Тахрір відверто порушують співробітники СІЗО. Напередодні, одразу після чергового засідання суду, про це заявили адвокати. Айдар Азаматов зазначив, обвинувачених цілий день можуть тримати без води і їжі. Про аналогічні порушення з боку співробітників СІЗО розповів також адвокат Олексій Ладін. Ситуація виправляється, кажуть захисники, лише після письмових та численних скарг. Такі дії силовиків захисники прирівнюють до тортур. Это уже второй раз мой подзащитный и другие наши подзащитные сообщили о том, что уже давно им сухпайки не выдают. Они с утра их вывозит конвой, с 8, с 9 часов утра их вывозит конвой. И до рассмотрения и в последующем, до момента возвращения их в СИЗО, они находятся, они голодные.
Когда по определенным уголовным делам поднимаешь этот вопрос, начинаешь писать жалобы, да, пытаешься принудить должностных лиц выполнять свои должностные обязанности, так скажем, да, начинают выдавать сухие пайки. Как только то есть прекращается, так скажем, правовое давление, все снова идет на круги своя. Так звану Бахчисарайську шістку затримали 11 жовтня. 5 чоловікам закидають участь в терористичній організації, ще одному Сулейману Асанову – організацію осередку Хізбут-Тахрір, забороненої в Росії організації. 12 жовтня Київський районний суд окупованого Сімферополя обрав для них арешт в якості запобіжного заходу. На фронті знову втрати. Бойовики не припиняють обстрілювати позиції українських військ і мирні поселення. 2 бійців загинули, ще 5 поранені внаслідок мінометної атаки ворога. Знову не дають спокою звільненим нещодавно селам, зокрема Травневому. Люди там залишаються без електрики і майже щовечора ховаються у підвали від терористичних обстрілів. Крім того, вчора у день ворог знов стріляв з градів по українських військових. Загалом було випущено, за підрахунками штабу АТО, 20 ракет. Гради, які випустили терористи по українським територіям, у Новолуганському мали російське маркування. Про це повідомляє Генеральна прокуратура України. Обстріл селища бойовики здійснили 18 грудня. По житлових кварталах випустили понад 40 систем реактивного залпового вогню. 6 людей травмовані, пошкоджені понад 47 будинків, школа, лікарня та дитсадок. Уламки снарядів на місці оглядала слідча група. Маркування, що виявили на уламках снарядів та реактивних двигунів систем «Град», свідчать, боєприпаси ніколи не перебували на озброєнні Збройних сил України. В ГПУ заявили, це вчергове підтверджує факт присутності Збройних сил Росії на тимчасово окупованій території. Обстрілом Новолуганського Росія вкотре грубо порушила Женевську конвенцію. Міністр закордонних справ Канади Христя Фріланд сьогодні збирається до Києва. Про це вона заявила одразу після переговорів із американським держсекретарем Рексом Тіллерсоном. Напередодні Держдеп США засудив рішення Кремля про відкликання своїх представників із Центру контролю та координації з припинення вогню на Донбасі і прямо назвав Росію джерелом загострення насильства в Україні. Христя Фріланд планує у Києві зустрітися з керівниками уряду. Вона анонсувала розмови про миротворців на сході України. Ми з Рексом прекрасно поспілкувалися щодо миротворчої місії, рішучої підтримки нашими державами, суверенітету і територіальної цілісності України перед лицем російського незаконного вторгнення і окупації української території. В Україні досі панує негода. Через сніг та ожеледицю на шляхах лише за минулу добу в Україні сталося понад 1300 ДТП. Подекуди і досі заблоковані дороги. Понад 800 фур застрягли через негоду на Київщині. Чималий затор утворився на трасі Київ-Одеса. Нині дорога непроїзна. Найбільше скупчення машин від 117 до 130 кілометру траси у поліції звітують. Аби розчистити шлях, нині працює понад 50 екіпажів поліції, сили МНС та військова техніка. Залучили сили з сусідніх областей, утім дорога й досі не проїзна. В поліції нарікають. Попереджали водіїв, аби ті перечекали негоду вдома, утім ніхто до порад не дослухався. Нині фури з перемесів витягає важка техніка, МНС та військові БТРи. Та водії нарікають, спочатку треба повністю розчистити дорогу і лише потім визволяти авто. Та шляхи досі в кучугурах. Надо открыть вверх, оттуда сначала вверх надо открыть. А может тянуть ту машину и все, а так посередине начинает таскать машину. Молодцы, ребята. Прокуратура Автономної Республіки Крим направила до суду обвинувальний акт щодо колишнього депутата Севастопольської міськради, комуніста Володимира Демченка. Звинувачують у державній зраді. За даними прокуратури, слідства нині є беззаперечні докази того, що в березні 2014-го депутат Севастопольської міської ради надавав допомогу і сприяв окупації Криму. У прокуратурі додали, що екс-депутат підтримав рішення Верховної Ради Криму про проведення так званого референдуму. Обвинуваченому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 12 до 15 років. В українській прокуратурі Криму кажуть, до суду спрямовано вже 12 обвинувальних актів щодо депутатів Севастопольської міської ради.
у 2014 році він приймав участь у голосуваннях, приймав окремі рішення, які призвели в тому числі до тимчасової окупації півострова Крим. Колишній депутат знаходиться у розшуку. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 15 років. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» із Мавілем Мухтарова об 11 годині. А просто зараз ефір продовжить програма «Сабай» з Єлизаветою Цереградською. Будьте з нами.